журналах. Ты показал всем, как треба любить свою родную Украину. Ты показал всем, как треба жертвовать заради неї. Ты показал, кто є такі справжні бандерівці зі Скорівщини. И ты прославил ту Скорівщину. Ты показал, что ты є син тої нескореної нації. Тих синів Карпат, які взривали себе гранатами в Криївках, які брали зброю і били ворога. Ти показав усій Україні, що таке є Галичина. Адже знову Галичина ти показала на істрі атаки. Ти показав усьому світу, що таке українська нація. Адже українська нація повстала з колін. В Святому Письмі написано, немає більшої любові, як віддати своє життя за ближнього. Ти зробив це. Ти віддав своє життя не тільки за своїх побратимів, які були з тобою поруч. Ти віддав за тих рунів, які сиділи на диванах і критикували нас. Не там вдарили, не звідти прийшли, а за скоро, а за пізно, а за рано. Ти завжди будеш в наших серцях. І ти не помер, тому що ти живеш в наших серцях. І тепер, коли ми будемо вітати з нашим гаслом, яке стало гаслом всієї України, слава Україні, героям слава, ми будемо згадувати про тебе, бо ти є той герой. Останні ті дні і ночі, коли ми ділили з тобою в Київраді, один матрас на всіх, ти казав нам про свої мрії. Ти мріяв про те, щоб наша Україна нарешті стала могутньою українською державою. Ти відійшов у цю небесну сотню, а наші сотні залишились тут, щоб довести ту справу, за яку ти віддав своє життя. Ми запам'ятали тебе усміхненого, веселого, бо завжди з тобою жартували. І я вірю, якщо Господь завтра чи післязавтра покличе мене і моїх побратимів і нас туди до неба, ти зустрінеш нас на тих воротах теплою тою посмішкою. Ми завжди будемо про тебе пам'ятати. Ти завжди будеш у наших серцях, бо ти є наш герой. Слава тобі, друже! Слава Україні!